Індіану Джонс та реліквія долі чекали 15 років. Добрих 15 років. Після провального Індіану Джонс і Королівство Хрустального Черепа франчайз став токсичним, та продюсери не хотіли знову ризикувати з поверненням найвідомішого археолога у світі. І ось після покупки Лукасфільма Діснеєм нова частина стала питанням часу. Настав 2023 рік, та ми нарешті зустрічаємо продовження, яке могло б красиво провести на пенсію Гаррісона Форда та його персонажа, але не зробили це. Чому саме та трохи більше деталей про цю картину розповім в огляді. Поїхали! За сюжетом картини старенький Індіана Джонс втрапляє у неприємності з таємними незнайомцями через старий артефакт тієї саме реліквії долі. Цей механізм розібраний на дві частини та забутий людством через свою небезпеку. В той же самий час поряд з Індіаною Джонсом бігає донька його знайомого професора, яка за ідеєю продюсерів повинна була бути таким ніжним рекастом Джонса. Ну а далі нас чекають 2 години з хвостиком шаленого та різноманітного екшену та веселих пригод з харизматичним Інді. Сказав би я, якби мав гроші за цей огляд, але ні, це не Тор 4, тому буду казати чесно. Фільм – це сьомга у чистому вигляді. Хто їв, розуміє, що вона майже не має ніякого смаку і є гарним інгредієнтом для страви, але без кухара це лише інгредієнт. І ось цей фільм – це дорогий атракціон, який не дарує жодного відчуття свята. Це хороший інгредієнт, який можна було приготувати набагато краще. Джеймс Мангольд здивував та не розкрив увесь потенціал фільму. Чому здивував? Тому що я його дуже поважаю за його колишні роботи. Просто представте, що в його фільмі «Форд проти Феррарі» увесь фільм – це підготовка, а лише 5 хвилин – самі перегони. Або ж «Логан» – це увесь фільм «Поїздка у машині» і лише 5 хвилин – це емоційне розкриття «Росомахи» та «Х-23». Талановитий же режисер промахнувся цього разу, або ж його підставили продюсери та актори, які мали неабиякий вплив на створення проєкту. І ось знаєте, спочатку навіть «Реліквія долі» дивує, приємно дивує глядачів. Фільм починається з крутого та динамічного сегмента флешбеку, де ми бачимо молодого Інді. Ви бачили це у трейлерах. І скажу так, технології дуже прокачалися, бо актор виглядає природно та навіть складно уявити, що це відцифрована версія, а не живий актор. Проте саме його міміка і здає Гаррісона Форда. Він говорить та грає як стара людина, а не молода. Що схоже ми бачили раніше у «Ірландці», але тут ця проблема не так критично впадає в очі, як у фільмі «Скорсезе». І якщо казати про початок загалом, він динамічний, цікавий та драйвовий, як і старі фільми Інді. Але це найкращий екшен, що є у фільмі. Інші ж моменти екшену у фільмі – це шаблонні погоні без будь-якого різноманіття та фантазії від постановника. Битви у воді нудні та повільні, екшен під час параду простий та не дивуючи нічим, та і все. Я більше не можу згадати нічого, що є у фільмі. Ну і як я казав, на початку нас чекає крутий сегмент флешбеку, а у кінці крутий фінальний момент, який йде десь 10 хвилин. І для мене, і для усіх в залі, я побачив, як всі там спали, і у кінці такі: «О, а це що? Щось цікаве?» Так ось, для мене це було чи не найкраще, що є у фільмі, як і флешбек на початку. І також для мене є одне питання. Чому не змінили акценти фільму та не вирізали всі шаблонні пригоди з пошуку артефакту на саме цей акт, який виглядає нереально свіжо, дорого та цікаво? І ось в цей момент у фіналі картина могла стати прекрасним завершенням історії Гаррісона Форда та франшизи «Індіана Джонс» в цілому. Але ні. Продюсери та сценаристи вирішили, що краще зробити косплей намесник і фінал. Щоправда, не робочий косплей, бо він не викликає тих почуттів, які повинні були бути у цій картині, а дешеве за всіма правилами сучасного кіно. Тобто дивіться, ось вони стоять та цілуються. І я знаю, що це була відсилка на минулі роботи, проте такий фан-сервіс, ну, його не треба робити. Ну і ось це не розкриття потенціалу фільму дуже і дуже бісить. Я розумію, що у режисера своє бачення, і я не маю права критикувати фільм за те, яким би він міг бути. Але з Індіаною Джонсом я зроблю виключення. Я розумію, що можна було б зняти фільм на 9 балів з 10, а зняли просто нормальний фільм на 6-5 балів, який ніколи і ніхто у житті не захоче передивлятися знову.
Але в залі у той самий час ми не будемо сумувати за вбитим часом та своїми грошима за квиток. Це нормальне кіно, не більше і не менше. Звичайний фільм для 2023 року. І набагато краща картина за четверту частину. Але навіть після загального висновку я хочу сказати стосовно двох додаткових моментів. Перше – це кастинг. Кастинг тут да біса дивний. Якщо Гаррісон Форд навіть трохи дивує своєю фізичною формою, то ось що коїться з іншими акторами, зрозуміти важко. До Мікельсена питань немає. Ідеал, який може витримати і поганий сценарій, і погано прописаного персонажа, і навіть удар об металевий стовп на швидкості 100 км на годину. Бойд Холбрук, який відомий більше за серіалом «Нарко» та фільмом «Хижак», карикатурний, тупий та взагалі злодій для злодійства. Я таки не зрозумів, що він хотів у фільмі і навіщо було брати цього актора на такого пустого персонажа. Тобі Джонсон – дуже мало, Антоніо Бандерас – дуже мало, Етан Ісадор – занадто багато. Ну і головна проблема, як на мене, це Фібі Уоллер-Брідж. Я бачу, що акторка старається і хоче бути схожою на класичного Індіана Джонса. Усе й час шуткує та є таким собі бойскаутом. Привертає до себе увагу, вміє майже все і так далі. Проте її перегравання дуже бісять вже на середині картини. Окрім того, цей персонаж максимально пластиковий. Я не вірю, що вона є секс-символом у людства, що вона має фізичну підготовку супергероя, що вона прекрасно керує машиною, вміє стріляти, може влюбити в себе найнебезпечніше, найбезпечнішу людину країни, знає про все і про всіх і так далі. Це занадто вилізана, мультяшна та штучна героїня, в яку не віриш, а тому і не переживаєш. Як я знаю, актрису на заході обожнюють через серіал «Погань», але я не дивився його і, можливо, просто із-за цього не зрозумів геніальної гри цієї актриси, сценарист, яка майже в кожному своєму інтерв'ю виступає за фемінізм, сильних жіночих персонажів і т.д. і т.п. Так ось, це карикатурна, несильна жінка у кіно. І такі персонажки, вони тільки роблять мінус жінкам. Вони заслуговують нормальних персонажів, а не таких, як... І ще раз згадаю за Форда. У фільмі він хоч і виглядає нормально, але все одно помітно, що це вже просто суперстарий актор, якому не йде грати у бойовиках та динамічних картинах. Відпустіть, будь ласка, вже дідуся та віддайте йому паспорт. А другий момент, про який я хочу поговорити, це жарти. Їх просто немає у фільмі. За увесь фільм я нарахував десь 3-4 нормальних жарта та десь 2-3 слабеньких, але які можуть усміхнути людину. І це у блокбастері за 250 мільйонів доларів, і це у літньому блокбастері, і це у фільмі з назвою «Індіана Джонс». Як на мене, якби у фільмі додали трошки більше гумору, він би сховав багато проблем цієї картини. Ну а так, проблем тут вистачає. Екшен не дотягнутий, кастинг не дотягнутий, візуальні ефекти не дотягнуті, фінал не дотягнутий, як і сценарій в цілому. А музика хоч і грає постійно, але ніяк не запам'ятовується, окрім головної теми франчайзу. Фільм не дотягнутий, а лише нормальний фільм цього літа, у якого могло бути все набагато краще, різноманітніше та якісніше. Що ж до оцінки нескінченності, то камінь часу. Я даю тільки на половинку, бо фільм хоч і не довгий, але трохи затягнутий. Камінь простору, так, бо пейзажі красиві, як і постановка проєкту в цілому. Камінь реальності, ні, бо фільм іноді занадто прописає у темп оповідання. Камінь розуму, ні, бо я не знайшов щось геніальне у сюжеті та діалогах, та і взагалі щось геніальне у сценарії. Камінь сили я можу дати половинку через дженерік всього, що я побачив, ну і камінь душі, звісно, ні. По рекомендаціям же ж дуже раджу подивитися «Національні скарби» з Ніколасом Кейджем, «Мумію» з Бренданом Фрейзером, «Джуманджі» з Робіном Уільямсом, «Скелю» від Майкла Бея та «Піратів Карибського моря». Ну і пограйте краще в «Uncharted», камон! Ось де творці ідеально зрозуміли формулу фільмів про Індіану Джонса та характер цікавого головного героя. Подяка всім, кого ви бачите зараз на екрані, а саме Таносів з рукавичками, Павла М, Поліну, Звероїда та Ярослава Левченка, вічного Таноса танкера XYZ і божевільного Титана Миколу, Особлива подяка Дмитру Володимировичу та його дружині Дар'ї за загальну підтримку проєкту. З вами був Танос, Індіана Джонса Найт.